Ми всіх вас вітаємо і, звісно ж, з великою подячністю хочу звернутися до кожного учасника, адже в такий час, за таких обставин провести такий потужний науковий форум – це просто неймовірно. Це каже про те, що ми обов'язково переможемо. Ми вже перемагаємо, ми вже долаємо ці всі обставини. І я теж від своєї родини приєднуюся до слів співчуття пані Мирославі. Але я твердо вірю, що настане день, коли ми зустрінемося з усіма, кого ми втратили. Кого ми втратили на своєму земному шляху. Це те, що зветься пам'ять роду. І ось коли я побачив, коли я відчув, в яке русло хоче пані Любов Кияновська спрямувати наше таке доволі коротке, але змістовне спілкування, мене ця тема дуже зворушила. Адже я сам прожив таке життя, що в тривалий час не замислювався над тим, як в нас спрацьовують наші гени. Але потім воно несподівано вибухнуло десь у віці 12 років, незалежно від мене абсолютно. Воно десь якийсь, знаєте, як якась бомба з часовим механізмом. Воно десь відраховується, а потім включається. І так само воно спрацювало в житті Миколи Віталійовича. Сьогодні хочу поговорити про цю пам'ять роду, поговорити разом з моєю дружиною пані Любов Лисенко, кандидат культурології, доцент Національної музичної академії України, і я, Микола Лисенко, праонук Миколи Віталійовича, викладач академії імені Павла Чубинського, симфонічний диригент, телерадіоведучий. Отже, тема роду. Взагалі, тема роду, якщо ми будемо відвертими самі з собою, це тема ідентичності. Хто ми і чиї ми діти? Все як у Тараса Григоровича, в його безсмертних словах. От де, люди, наша слава і чиї ми діти? Ми все це з'ясовуємо для себе протягом всього життя. А війна питання ідентичності надзвичайно загострює. Вона робить його подібним до леза козацької шаблі, яка відтинає все зайве і лишає тільки саме головне. Я дозволю собі вмикнути невеличку презентацію світлин, щоб якось свою розповідь супроводжувати відеорядом, з вашого дозволу. Звісно, перед нами корифей української та європейської музики, адже тема нашої конференції – це Микола Лисенко в контексті європейського романтизму. І слово «романтик», воно трошечки нас відволікає, воно робить постать Лисенка такою дещо замріяною. І при цьому ми забуваємо, що Лисенко безумовно воїн. А знаєте, якщо людина є воїном, це зовсім не обов'язково, що він не може бути романтиком. Якраз найбільш романтичні постаті, романтичні герої за своїм таким спрямуванням внутрішнім, вони дуже часто і стають справжніми воїнами. І ось таким воїном-романтиком Лисенка зробила це не моя донька і не фотошоп. І ця світлина, вона зовсім не випадкова. Ось почалася війна, якраз 22 березня, все скривавлене, все в вогні, все Україна палає. І я зрозумів, що настав час вдягнути Миколу Віталійовича в строї Збройних сил України, ЗСУ. А потім, коли я подивився на Миколу Віталійовича з люлькою Тарасовою, я зрозумів, що це все не випадково. Воно нуртувало в його свідомості, воно нуртувало і в його творчості, причому воно нуртувало як в його творчості композиторській, в тих творах, яких він писав, та
Так само воно нуртувало і в його виконавській творчості. Він все ж таки був воїном. Звісно, до цього Лисенка спонукала його родова пам'ять. Він належав до старовинного козацько-старшинського роду, генеалогія якого починається з кінця 16-го, початку 17-го століття, вона вже фіксується. Це легенда про вовгуру лиса, тобто козак, якого звали одночасно і вовк, і лис, кмітливий як лис і хоробрий як вовк. Потім його нащадки стали, звісно, лисенками. Тому я припускаюся такої думки, що всі лисенки, вони походять від одного роду. Документи нам нагадують про Якова Лисенка, одного зі сподвижників Максима Кривоноса та Івана Богуна, одного з військовиків за часів Богдана Хмельницького. Потім ми згадуємо, звісно, не можемо не згадати Івана Яковича Лисенка, який вже дослужився до наказного гетьмана під час знаменитих азовських походів. А його син, тобто прапрадід Миколи Віталійовича, був ніким іншим, як генеральним суддею війська Запорізького, тобто одночасно і генеральний прокурор, і щось схоже таке на прем'єр-міністра. Але менше з тим, головна складова оцих всіх титулів і звань – це козацтво. Вони багато серед них були простими козаками. І герб Лисенка, він засвідчує, що він дуже і дуже простий. До речі, він чітко відтворює герб нашого славетного міста Дніпро. Причому Микола Віталійович спромігся оцю свою родову пам'ять про козацьке минуле трансформувати. Ось ця козацька шабля, вона трансформувалася в його знамениту диригентську паличку, яка зберігається зараз в музеї Миколи Віталійовича. А лицарський щит, закарбований на гербі, я так думаю, що найкраще презентує його атестат Лейпцизької консерваторії як одного з відмінників цієї освіти, здобутої в європейському виші. І ось справді будь-які стріли, пущені в бік Лисенка, вони просто не здатні пробити цей щит ґрунтовної освіти, ґрунтовної європейської традиції. Фактично, Лисенко повертає те, що колись належало європейському простору, і починає будувати класичну українську музичну школу на європейських підвалинах. Це надзвичайно важливо. Звісно, його зброєю стають його партитури. Звичайно, здається, перед нами оцей знаменитий дитячий гімн. Я коли питаю під час своїх уроків своїх студентів, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, як називався духовний гімн України «Молитва за Україну, Боже Великий Єдиний»? Майже ніхто не здогадується, що перша назва була такою дитячою, але це найпотужніша зброя, адже все починається з дитинства, все починається з юності, і Микола Віталійович вкладається в це. Нагадаю, це 1885 рік, дитячий гімн руських дітей Галицького краю – це те, що робить величезний внесок в нашу ідентичність, і робить це від самого дитинства. Звісно, Лисенко марив козаччину. Це в нього проявилося тоді, коли він потоваришував з Михайлом Старицьким, а Михайло Старицький був його троюрідним братом, я нагадаю, і коли Старицький в 12 років осиротів, вихованням його почав опікуватися Олександр Захарович Лисенко, дядько Миколи Віталійовича, у якого вони і познайомилися, який грав на бандурі, який знав безліч козацьких дум і пісень. Саме він відкрив хлопцям оце славетне козацьке минуле. А Лисенко трансформував свої такі уявні козацькі загони в потужну таку машину, творчу машину під назвою «Український хор», його знамениті мандрівні капели. І я думаю, що коли у 1919-му з'явилася перша мандрівна капела, яка згодом стане думкою, то її прообраз був саме в хорі Лисенка, з яким він мандрував Україною. А хор «Вирьовки» так само він має коріння в цьому колективі. Це фактично була перша українська професійна антреприза. Хоча
це не був колектив на постійній основі, але те, що вони робили під час своїх хорових подорожей, потім відбилося на житті цілої країни, безумовно. Звісно, говорячи про творчість Миколи Віталійовича, я не можу не сказати про його нащадків. Вони теж були воїнами. Воїном, справжнім воїном духу був Остап Лисенко, який у вогняну добу Другої світової очолив Київську консерваторію, який зберіг не лише документи, листи, ноти, партитури, а й людське життя. Саме Лисенку Остапу ми завдячуємо тим, що Майборода лишився живий і фактично був викуплений ним з полону німецького за шматок сала. А Рада Остапівна у 1942-му, вона ніколи про це не признавалася за життя мені особисто, але я вивідав, що вона у 1942-му грала другу рапсодію «Думка-шумка» Миколи Віталійовича, долучаючись до святкування 100-річчя Лисенківського ювілею, фактично в умовах фашистської окупації. І я думаю, що це було справжнім таким мистецьким подвигом. Справжнім воїном духу був мій батько Віталій Романович Лисенко, адже з радянських часів, за часів заборони всього українського, він пропагував українську пісню щодня, виконуючи цю пісню зі своїми численними хоровими колективами. А те, що він був воїном, я думаю, що це прекрасно видно з цієї світлини. Ну і, звісно, я дуже хотів повідомити аудиторію про те, що один з Лисенків, один з нащадків роду Миколи Віталійовича, прекрасний тромбоніст Роман Усенко, мій двоюрідний брат, зараз перебуває в лавах Збройних сил України. Ось його концерт зі знаменитим Чікоря у Іспанії, де він грає на тромбоні, а ось хлопці під корею черговий зал за кордоном, якийсь в Німеччині, не знаю, ось він зі своєю мамою Мар'яною Шило на святкуванні. Ну, а ось тут вибачайте, обличчя закриті, але ми бачимо хлопців вже в зоні бойових дій і самого Романа, який відклав трошечки тромбон і взяв до рук автомат. На цьому я презентацію свою вже завершую. Вибачте, будь ласка, зараз я перемкнуся в екран і увійду до вас. Так. Для Лисенка пам'ять пробудження, оця родова пам'ять, була вирішальною в його творчості. Навіть лірико-комічна опера «Різдвяна ніч» завершилася тим, що на сцені серед декорацій стояв віз. І оця лірична комедія несподівано змінила своє забарвлення, коли люди побачили на задній стінці цього воза чотири цифри – 1775. Це була дата руйнування Запорізької Січі. Лисенко зі Старицьким не побоялися під час заборон, під час переслідувань, навіть в лірико-комічній опері презентувати свою родову пам'ять. Пам'ять про добу славетних козаків, пам'ять про боротьбу за незалежність. Ось чому Лисенку вдалося створити мистецький простір, український мистецький простір, ще до того, як виникла українська державність. В чому я вбачаю один з найбільших феноменів його творчості. Ну, а дуже хотів би, щоб доповнила мої слова Любов Лисенко, моя дружина, адже вона спеціалізується на культурології і мовознавстві, а Лисенко до 5 років не чув жодного українського слова. І це не завадило франкомовному та російськомовному хлопчикові перетворитися на справжнього українського митця. Шановні колеги, шановна голово нашої конференції, я вас щиро вітаю і безмежно дякую за те, що є така конференція, за те, що є можливість на ній виступити, за всі доповіді, які були дуже змістовні, дуже доречні і дуже актуальні. Наразі я підключилася трошки раніше, і ми з професором Гельмутом Льозом перекинулися парою слів, згадуючи наш візит до Лейпцига.
восени і конференцію, яка була присвячена Миколі Віталійовичу Лисенко, що проходила у музеї Гріга. Тоді ж в наш осінній візит ми відвідали два концерти з солоспівами Миколи Віталійовича Лисенка і з його творами фортепіанними і струнними. Ось на цих концертах звучали солоспіви з такими дивними текстами. На той час ці тексти здавалися якось, можна сказати, недоречними. От, наприклад, візьмемо вірш Кейне. «Я, у сні я плакав, і снилося мені, що ти в труні». Я восени слухала це і думаю, ой, який жорсткий текст, як не хочеться про це думати, як не хочеться про це чути. Чому Лисенко обрав саме цей вірш для своїх солоспівів? Або, наприклад, «Туга за рідним краєм». У мене був коханий рідний край. Цей вірш Гейне Лисенко сам переклав, до речі, і трошечки навіть відео змінив, він додав свої рядочки в цей вірш. Або «Коли розлучається двоє, до чого тут розлука?» – думала я тоді. Або чи та любов переживе могилу?» Чому Лисенко обирав такі тексти? Я сиділа тоді, слухала, думала, недоречно, може якось так занадто траурно. Але зараз, коли ми багато хто розлетівся по святах, до мене на пари підключаються з музичної академії мої студенти. Один в Канаді, другий в Брюсселі, третій в Швейцарії, четвертий в Німеччині, в Австрії. Вони усюди і всі кажуть одне: ми хочемо назад. Ми боїмося, що наші батьки, що наші хлопці, які воюють, що вони не виживуть. Всі ці тексти, всі тексти лисенковські, вони знов таки актуальні. Ми це бачимо. Навіть опера «Тарас Бульба». Я дуже багато думала про це, і ми з Миколою обговорювали. Її немає в репертуарі жодного оперного театру, на жаль. Коли наша старша донька вступала до музичної академії імені Чайковського в Києві на музичну режисуру, там треба було робити режисерський розбір опери, і вона хотіла саме про цю оперу. Ми почали цікавитися, може хоч десь, може в Харкові, поїхати подивитися, щоб вона своїми очами подивилася, бо коли вона її бачила востаннє, вона ще під стіл заходила, тобто була така маленька, нічого не пам'ятає. Ми знайшли погані за якістю записи в Ютубі, в жодному оперному театрі не йшла ця опера, хоча музика чудова і овертюра до неї все ж таки виконується. Зараз я думаю про цей сценарій, про лібретто цієї опери і розумію, наскільки вона актуальна, але вона прагне оновлення і бути вписаною в сучасні реалії. Звичайно, зараз ставити на сцені оперу, в якій йдеться про боротьбу поляків і українців, це було б навіть, напевно, неетично. Але якби знайшовся лібретист, який би переписав тексти, переписав трошечки сюжет, ця опера би зайшла в серце ледь не кожного українця. Вона була би, ну не знаю, бестселером, якщо можна, якщо доречно так сказати. Якийсь справедливим ворогом. Лисенко прагне оновлення. Між іншим, коли ми виступали в будинку Гріга в Лейпцигу восени, я запитала після доповіді професора Хельмута Льоз, я запитала, кажу, що зробити нам, нашій родині, Україні, Українському міністерству культури, для того, щоб Лисенко був цікавий. І пан професор відповів, що треба з нього трошечки пострушувати пил, перетворити його з цього пам'ятника, з цього бюста на живу особистість, на живу постать. Дуже цікаво, ось у мене випадково, правда, на столі лежить книжечка нашої української концертмейстер, вона викладач теорії музики, здається, Марія Пустовіт. Ось, це одна з її книжок, які вона видала, це називається «Самте Гендель», це про українських композиторів в її інтерпретації, дуже жива, чисто, ну, цікава мова, вона написана російською мовою, але є український варіант, є нова книжка, яка називається «Бах був теж людиною», теж на двох мовах. Ось, ми з нею говорили, з пані Марією Пустовіт, про можливість написати таку книжку про Лисика, адже дуже багато фактів з його життя можуть бути цікавими.
Лисенко був людиною, в нього було людське серце, в нього була біографія звичайної, можна так сказати, людини, але людини, яка знаходила, напевно, не 24 години за добу, а 48 для того, щоб працювати і бути татом, і бути чоловіком. Тобто ми про це все говорили. Війна перервала нам дуже багато планів до великого суму, до великої такої трагедії і для нашої родини, для всього українського суспільства, я так думаю, музичного принаймні. Зараз я знову в Лейпцигу. У мене не було питань, куди їхати, коли ми зрозуміли, що дітей треба рятувати, треба тікати. Ось я знала, що нам треба їхати на другу батьківщину Миколи Віталійовича Лисенка, де він жив, де він отримав цю музичну освіту, яку він потім приніс в Україну і запровадив в Україні. Ось, я ходжу по тим самим вулицям і дуже щаслива. Але весь час думаю про те, як ми ставимося до наших класиків, і як німці, я порівнюю. Чому порівнюю? Тому що цей рік вся Німеччина святкує 200-річчя, 200-річний юбілей від дня народження кого? Ріхарда Вагнера. В Лейпцигському оперному театрі поставили, здається, всі опери Вагнера. Постійно прем'єра за прем'єрою. Перед прем'єрами не конференція, а доповідь. Режисер виходить і розповідає про те, що вони зробили нового, які вони нові, скажімо так, засоби режисерські застосували, як проходила репетиція. Скоро буде відкриття нового пам'ятнику Вагнеру тут, в Лейпцигу. Скоро буде великий фестиваль, на якому буде обговорюватися, і постійно ця тема лунає, які б були опери Вагнера, якби він ставив їх сьогоденні. Ось це дуже люблять обговорювати. Тобто, які голограми би ходили по сцені, які би костюми він використовував, бо Вагнер творив Gesamtkunstwerk, це загальний твір мистецтва, в ньому було би все, напевно, що зараз сучасність пропонує митцю. Ось, я бачу, як німецький народ ставиться до своїх класиків. Для нас це має бути таким, може, гарним прикладом, бо війна показала, що без пам'яті, без таких архетипів, без промовляючих прізвищ, ми все ж таки не нація, вони нації творчі. І для того, щоб нам говорити про українську культуру, про українську музику, нам дуже потрібні імена, але ці імена мають бути осучаснені, ці імена мають бути на слуху. Ось, я ще хотіла би додати, що давно вже працюю в музичній академії імені Чайковського в Києві, і раніше було дуже багато делегацій з Німеччини ще при попередньому ректорові, і мене представляли до них перекладати. Приїжджали, дирекція приїжджала з мануфактури Bechstein, це роялі, Зайлер, і дуже-дуже багато німецьких колег приїздили, я водила екскурсії, а потім вони всі хотіли піти, ну, куди ще піти, в оперний театр. І в оперному театрі в Київському вони хотіли побачити не Чайковського, не Верді, не Пучині. Вони хотіли побачити українську оперу. А я заходжу на сайт оперного театру і не знаю, що їм запропонувати. Бо в нас свого дуже мало, а те, що є, воно, мабуть, дуже статичне, воно прагне оновлення. До війни ми з донькою старшою, яка поступила на музичну режисуру, зробили такий невеликий тревел-ін. Ми поїздили по різним європейським містам і подивилися опери. І ми побачили, наскільки сучасними, цікавими і неординарними, не банальними можуть бути ці постановки. Що режисери дозволяють собі під час, ну, дуже-дуже ризиковані речі, але людям це подобається. Якщо ми порівняємо оперу в Європі і оперу в Україні, ось мені так здається, бо я теж як культуролог дивлюся на антропологічний маркер, в Україні в оперний театр ходить дуже багато молоді. Тут все ж таки переважно це люди старшого віку. Особливо в Відні, я сиділа на балконі, я дивилася в партер, такі всі срібні голови. У нас в оперному театрі в Києві, наприклад, чи в Одесі, чи у Львові дуже багато молоді, нам є що запропонувати.
І якби, ну, на мою думку, знайшовся лібретист, який би переписав сценарій, переписав би тексти, там не треба дуже багато правити, Тараса Бульби, і його оновити, і взяти на себе ризик поставити на сцені, мені маленька проблема в інтернеті у нас. Я від користуючись нагодою, хочу додати. Позавчора буквально зі мною почали виходити на контакт представники Лейпцизької опери, і вони хочуть ставити Тараса Бульбу. Шановне добірне товариство, ось така дуже гарна новина, але вони вимагають оригінальних текстів Лисенка, і я чекатиму, коли відкриється музей, щоб поринути в архів. І ось зараз це фактично челендж, це фактично виклик усім нам, чи зможемо ми запропонувати такого Лисенка, який буде якомога більш близький до оригіналу і дійсно справжній, по-справжньому цікавий і актуальний. Тобто місце ворога повинен зайняти той, хто дійсно їм є. Бо для нас останні кілька місяців були остаточною відповіддю на питання, хто є ми і хто є наші справжні друзі. Дуже дякуємо вам за увагу і завжди з вами і душею, і серцем, і розумом, і ще раз дякуємо за влаштування цієї чудової наукової конференції та можливість з вами поспілкуватися. Ми дуже дякуємо пану Миколі і Любов Лисенкам за дуже цікаву змістовну доповідь, за питання, які поставлені, за перспективи, які можна пізніше розглядати. Так що дуже-дуже дякуємо. Дякую. Слово надається Мирославі Новакович, доктору мистецтвознавства, кафедри української музики та медієвістики. Прошу, Мирославе. Дякую. У своїй доповіді я хочу загострити увагу на понятті горизонту сподівань чи очікувань. Термін належить представникові школи рецептивної герменевтики Гансу Роберту Яусу. Розуміння горизонту сподівань важливе насамперед тому, що через цю структуру чи концепт сучасний слухач, йдеться передусім про музиканта і особливо музикознавця, на основі певних культурних кодів може оцінювати і декодовувати будь-які мистецькі тексти. Як мистецтво рецепції музичного тексту, що в значній мірі залежить від компетенції музикознавця, виробленості його музичного смаку, обізнаності з історико-музичним, культурним, біографічним та історичним контекстом твору, горизонт сподівань завжди виражає актуальну даність твору, що ніби перебуває на перетині минулого і майбутнього. Однак дуже часто слухач сприймає той чи інший текст лише під одним кутом зору, крізь власну оптику або ту, яка формується внаслідок панівних теоретичних узагальнень. А це може призвести до невідповідності між текстом і його сприйняттям. Сучасний дослідник може також реконструювати той горизонт, на основі якого створювався певний текст, і зрозуміти, наприклад, як український слухач 120-140 років тому сприймав і розумів твори Лисенка. Відомо також, що Лисенкове покоління розглядало його композиторську творчість, застосовуючи оптику фундаментального відновлення національної пам'яті. Відштовхуючись від думки Джорджа Грабовича про існування певних культурних накладок, у випадку наших складних історичних реалій музика та її історичне осмислення тривалий час виконували функції національного самоствердження, чого не було, наприклад, в західних суспільствах. З іншого боку, в контексті російської так званої магістральної культури, українська музика з її україноцентричною тематикою автоматично маргіналізувалася, набуваючи статусу провінційного додатку. В очах тогочасної російської критики не йшлося, наприклад, про якісний бік творів Лисенка, тобто про їхню об'єктивну художню естетичну оцінку, а про горизонт очікувань російського слухача. А для останнього все, що було написане українцям на українську тематику, підлягало визначенню як провінційне, а отже другорядне і маловартісне. Досить згадати напіванекдотичну історію про римського Корсакова, який в гостях у Лисенка слухав оперу «Тарас Бульба», а потім зневажливо написав у своєму щоденнику «Не понравилось», прикрапки, тобто «Тарас Бульба», ані «Вареники».
Більше того, показовим у цьому випадку є ставлення столичного метра в лапках до свого провінційного в лапках колеги. Адже у фразі «мне пришлось повидаться с прикрапки композитором Лисенком» аматор, який не здобув професійної музичної освіти, Римський-Корсаков, перед словом «композитор» поставив прикрапки, висловлюючи тим самим свою неповагу до Лисенка. Осмислюючи в пам'ятний рік 180-літнього ювілею Лисенка, його місце і роль в історії української культури, варто насамперед поставити питання, чи змінився наш горизонт сподівань за ці 110 років, що минули з часу смерті композитора? Адже упродовж 30 років нашої незалежності ми й далі продовжуємо дивитися на Лисенка чомусь під одним і тим самим кутом зору. Крізь старі окуляри відновлення національної пам'яті, обмежуючи публічне виконання його творів увертюрою до Тараса Бульби чи хором «Боже великий єдиний» і поодинокими солоспівами і фортепіанними творами. Але це ще не найгірше. У виданій у 2019 році авторитетним і нині покійним літературознавцем Леонідом Ушкаловим і великий за обсягом 60 сторінок книзі про Драгоманова «Чарівність енергії» Михайло Драгоманов про Лисенка майже не згадується. За винятком окремих незначних моментів – перелічення членів громади, згадки про лист митця на захист українофілів до газети «Голос» і, знову ж таки, анекдотичної історії про лисенкове прізвисько «Бідний Коля» за його меланхолічний вигляд і за манеру держати голову на бік. Оце й усе. Після ознайомлення з книгою може скластися враження, що наша сучасна інтелектуальна літературознавча та історична спільнота Лисенком, як видатним громадським і культурним діячем, на жаль, не цікавиться. Хоча про його здобутки можна знайти чимало інформації у спогадах, написаних не менш видатними діячами української культури другої половини 19-го, початку 20-го століття. Тому, хоч і з великим запізненням, але в українській музикознавчій спільноті повинен відбутися кардинальний суп усталеного горизонту сподівань, що через столітню естетичну традицію, дистанцію приведе до суттєвих змін у нашому сприйнятті та розумінні Лисенка, музика якого і досі здатна робити виклик слухацьким очікуванням із новим позитивним результатом, а не сприйматись як легке слухання. Але для цього треба насамперед відкинути певні стереотипи у підході до інтерпретації текстів композитора, які упродовж тривалого часу заведено розглядати в контексті культури Російської імперії. Ця звичайна схема прийнята і в сучасних українських музикознавчих інтерпретаціях. Йдеться про українсько-російські музичні зв'язки і російську рецепцію української музики. З цього приводу досить згадати думку Віссаріона Білінського, який вважав, що все, що пишеться українською мовою, від себе додам, і співається українською мовою, передбачає низькопробну публіку і низькопробну мужицьку тематику і стилістику. Такий усталений погляд на українську культуру крізь російський горизонт очікувань призвів до того, що навіть сучасні українські виконавці, зокрема співаки, репрезентуючи на престижних міжнародних конкурсах Україну, продовжують популяризувати вокальну музику Російської Федерації – Чайковського, Рахманінова, Свірідова, що, на їх думку, є ознакою якогось вищого рівня, ніж солоспіви Лисенка, Стеценка, Степового, Барвінського, Косенка, Людкевича. Тому перше, на що треба звернути увагу, досліджуючи Лисенка, це те, що він за жодних обставин не був таким собі маргіналом і провінціалом, як нас у цьому, як би нас у цьому не переконували в контексті російської магістральної культури, а є вихованцем німецької школи і блискучої європейської професійної музичної традиції. І то з перших, скажімо, уст він навчався в Лейпцигу, а російські композитори вже вчилися у викладачів з других рук, отримали німецьку освіту, скажімо так. І навіть якщо почати з такого відомого усім «Боже великий єдиний», то нещодавно виконаний у перекладі німецькою мовою чоловічим хором Лейпцигської Томас Кірхе, він прозвучав як справжній лідер тафель, що вказує на переймання композитором традиції німецького хорового співу.
І цей поважний список, він включає не тільки фортепіанну сюїту у формі старовинних танців, цикл пісень на тексти Гайне, пісні Офелії до драми Шекспіра «Гамлет», блискучу першу і другу українські рапсодії для фортепіано, написані в традиціях концерту віртуозного європейського виконавського стилю, але й пісні на слова Вороного, Глібова, Руданського, Дніпрової Чайки, Лесі Українки і, як не дивно, навіть Шевченка. Адже ранні солоспіви Лисенка на тексти Шевченка, зокрема «Минають дні», «Реве та стогне», «Зацвіла в долині», «Зоре моя вечірнія», «Ти не лукавила зі мною», «Чи ми ще зійдемося знову» та багато інших, відсилають не до народності, а до багатої традиції європейської, передусім німецької вокальної музики, і, зокрема, вокальної музики Шуберта і Шумана. Для того, щоб вийти з російської рецепції української культури, треба почати з ревізії самої біографії композитора. В українському історичному музикознавстві вже достатньо довго педалюється тема про благотворний вплив російської музики – Глінки, Даргомиського, Мусоргського, Бородіна, Римського-Корсакова, Чайковського на творчість Лисенка. Безумовно, Лисенко у листах до Франка порушував проблему народності в музиці, ставлячи в приклад твори згаданих вище композиторів, у яких йому імпонував синтез європейської форми з чисто народними елементами, цитую Лисенка. Але одна справа, коли в своїх народницьких устрімліннях Лисенко знаходить однодумців у середовищі російських музикантів, а зовсім інша, коли формується думка про роль Римського-Корсакова і Петербурзької консерваторії в удосконаленні його майстерності як композитора, бо у Лейпцигу, ймовірно, Лисенка чогось не довчили, тому він змушений був їхати вчитися до Петербурга. Для того, щоб зруйнувати ці міфи, треба відчистити деякі епізоди біографії композитора від більш пізніх домислів. Почнемо з того, що Чайковський, прізвище якого часто згадується як авторитетної інстанції, мовляв, його навіть Чайковський похвалив, не тільки не може бути об'єктивним критерієм оцінки професіоналізму і таланту Лисенка, але навіть це якось принижує його. Адже думка одного композитора про іншого – це річ дуже суб'єктивна. Чайковський, наприклад, зневажав Брамса, що не применшує цінності музики останнього. А якщо подивитись на проблему Лисенка і російських композиторів об'єктивно, то Чайковський – сучасник Лисенка, на 2 роки старший за нього, а не метр, який з позиції свого досвіду оцінює рівень професіоналізму молодшого колеги. Він у 1865 році закінчив музичні класи Російського музичного товариства, навчаючись в Ніколая Заремби і Антона Рубінштейна, а Лисенко 3 роками пізніше Лейпцигську консерваторію, Орейники, Мошеліса, Венцеля і Ріхтера. У п'ятницю я грав прелюдію фугу Мендельсона «Фа мінор» на «Абен Унтерхальтунг», напише Лисенко своїм батькам в листі. Виконання моє дуже сподобалось Рейнике і Паулю. Останній питав мене, куди я хочу здійснити свою музичну подорож артистичну – в Бреслав, чи Відень, чи Варшаву? Я ж, не будучи про себе такої високої думки, щоб зважитись грати в концерті в Європі, відповідав, як засоби дозволять. Ну, от навіть отакий фрагмент говорить про рівень виконавської майстерності Лисенка, якому пропонують грати концерти у Відні. Щодо ролі Римського-Корсакова в житті Лисенка, то ця тема є надумана. І викликає у пам'яті ті часи, коли прийнято було писати про благотворний вплив великої російської культури, як культури елітарної, на непрофесійну та аматорську українську. Почнемо з того, що справжньою причиною поїздки Лисенка до Петербурга у 1874 році було бажання його дружини Ольги О'Конор стати дипломованою оперною співачкою. Саме так пояснює композитор свій від'їзд письменнику Нечую Левицькому. Бачите, її здавна ще голос всилував між люди йти вчитися, аби до чогось у світі здатися. Стосовно себе, то Лисенко говорить про відсутність у Києві відповідного музичного товариства, якого йому не вистачає, дружньої бесіди і навіть поради. Приїхавши до Петербурга, композитор активно організовує і з великим успіхом проводить у соляному містечку ряд концертів, знайомлюючи місцеву публіку з українською музикою. Це, в свою чергу, викликає незадоволення і роздратування з боку російських композиторів. Щодо навчання, то треба сказати, що Лисенко не навчався в Петербурзькій консерваторії. Він, як вільний слухач, приходив на лекції лише з одного предмету – з оркестровки, який читав Римський-Корсаков студентам консерваторії. А це різні речі.
речі. Ми навіть не знаємо, чи його задовільняв рівень викладання Римського-Корсакова, та чи останній у 1873 році мав більшу компетенцію за Лисенка, який приватно вивчав оркестровку у Рейники. Відповідь на це питання можемо знайти в статті Річарда Тарускіна. Відомо, що посаду професора композиції і оркестровки Римський-Корсаков отримав після виконання у 1871 році симфонічної поеми «Садко». Цей твір сподобався директору консерваторії Михайлу Азанчевському, нікому невідомому композитору, автору декількох романсів, декількох фортепіанних творів і декількох камерних ансамблів. Увесь парадокс, як пише Річард Тарускін, полягає в тому, що Римський-Корсаков ніколи раніше не вивчав ті дисципліни, які тепер був найнятий викладати. Знаком його видатного таланту було те, що Садко вразив професіоналів, тобто Михайла Азанчевського. А професіоналізм Азанчевського як директора консерваторії Петербурзької полягав лише в тому, що він приватно у Лейпцигу брав уроки теорії музики у Ріхтера. То яким професіоналом за російськими мірками мав бути Лисенко, який не просто брав уроки у того самого Ріхтера і Рейника, а отримав диплом Лейпцигської консерваторії. Далі Тарускін пише, що Балакирів, ще один аматор, який не отримав систематичної освіти і все робив, як він сам писав, наугад. І також Стасов, наставники Римського-Корсакова, переконували його. Те, що йому вдалося видати себе за професійного композитора, доводить, що навчання загалом і не є таким необхідним. Одначе, завершивши Псковитянку в 1873 році, свою першу оперу, і погодившись прийняти посаду професора, Римський-Корсаков усвідомив своє реальне становище. Почуття сорому породило рішучість наверстати втрачене. Все це він описав в своєму літописі. І все це наводить на думку, що Лисенко, на жаль, не зміг нічого вчитися в Римського-Корсакова. Можливо, у цьому і треба шукати причину неприязного ставлення з боку російського музиканта. Лисенко за окремими винятками не писав оркестрових творів, але він отримав від Рейники базові знання з оркестрування. А тому у приватному спілкуванні з Римським-Корсаковим міг вказувати на його помилки. Ймовірно, що цього Римський-Корсаков йому не простив, намагаючись при нагоді принизити Лисенка за його професійні якості як композитора. За що ми сьогодні повинні цінувати Лисенка? За його професіоналізм, адже Лисенко – це великий європейський композитор-романтик. Він відкрив для української культури момент універсальності, а європейську музичну культуру збагатив українською складовою. Не тими думками, шумками, козачками, що були популярними в європейських салонах першої половини XIX століття, а на глибинному рівні. Я не знаю жодного європейського композитора, який би настільки глибоко міг передати природу своєї національної музики у її найтонших нюансах, як зробив це Лисенко, вишукано з аристократичним європейським смаком, тонко відтворити засобами фортепіано звучання народного інструментарію, не лише його ладові, але й акустичні, звуковидобувні особливості, манеру гри на кобзі чи бандурі з найтоншими агогічними нюансами. У своїй першій і другій фортепіанних рапсодіях він зробив це ще й на блискучому віртуозному концертному рівні, вникнувши в природу старовинної пісні «Глибокий колодязь», першій рапсодії, передавши її архаїку, тужливий дух, драматизм і експресію. Тому вся українська композиторська школа – це школа Лисенка. Ми її відчуваємо в фортепіанній музиці Барвінського, у його секстеті з лірницькою перегрою в пісні Лірника, в етюдах Косенка, в творах Ревуцького. І навіть ті композитори, які ніби стоять на дистанції від Лисенка, я маю на увазі Лятушинського, пов'язані з ним тісними зв'язками. Так, один із найважливіших знаків музичної мови Лятушинського – початкова фраза його хору «Тече вода в синє море», яка є знаком України і одночасно фігурою Христових страждань, і яка проходить наскрізною лінією через всю творчість Лятушинського. В третій симфонії вона з'являється як цитата, фактично і побічна партія, побудована на цій темі, в четвертій симфонії, в темі карильйонного передзвону. Ця тема вперше, ми її зустрічаємо в Лисенка, в опері «Тарас Бульба», перед монологом Насті в другому акті, в оркестровому вступі. Саме з таким самим денотатом, як теми страждання. Так що Лисенко... Він до кінця не розгаданий, він до кінця не прочитаний, він до кінця не інтерпретований. І ми маємо велике поле
для подальшого дослідження його музики. Дякую. Дуже дякую, пані Мирослава, за змістовну, ґрунтовну і дуже актуальну доповідь. Вся інформація, яку ви сьогодні повідомили, дуже шкода, що раніше наша музична громадськість не була знайома і не стояла на тих позиціях. Що дуже дякую. Слово надається Олені Тарамченко. Микола Лисенко, комітет «Сучасний компаративний підхід». Це кандидат мистецтвознавства, доцент, професор кафедри історії української музики та фольклору Київської національної музичної академії імені Чайковського. Запрошуємо до слова. Прошу. Добрий день, шановні колеги, добрий день, шановні гості. Чи чути мене добре, бо в мене щось зв'язок не дуже. Добре, дуже дякую. Дякую вам за те, що запросили на цю конференцію, що дали змогу в такий дуже складний момент виступити, висловити свої, може, через саме такий складний момент, дещо будуть зараз не те, що спонтанні думки, але принаймні багато хочеться сказати, особливо послухавши ті доповіді вчорашні, і сьогоднішні, хочеться одразу вступати в дискусію, в наші роздуми, розмисли, тому що для кожного з нас Лисенко – це таке важливе, святе, можна сказати, явище. Я ще хотіла передати і сказати вам, передати вітання від нашої кафедри історії української музики і музичної фольклористики Національної музичної академії і сказати, що в цих обставинах ми хотіли провести, вірніше, ми не знали, що так вийде, ми зарані зготовили дуже цікаву теж подію, присвячену Лисенку, тому що для нас це теж наш, можна сказати, і патрон, і не тільки патрон, для нашої кафедри особливо. Ми розробили план такої великої теж наукової акції, але через певні обставини, поспілкувавшись, порадившись, вирішили, що краще в тих умовах, які в той момент були, якраз 23-24 березня, ми перенесемо це на осінь. І тому я вас, користуючись нагодою, запрошую теж до нашої конференції, яка буде присвячена Миколі Віталійовичу. Я думаю, що там ми продовжимо наші дискусії, тому що буквально кожна доповідь і сьогодні, і вчора, вона, як сказати, палаюче звертається до нас, що ми не просто проговорили ці всі проблеми, які стосуються Лисенка, які стосуються лисенкознавства, які стосуються виконавства, які стосуються сприйняття, інтерпретації і таке інше, щоб ми на ці теми серйозно дуже поговорили, тому що, я ж кажу, мені навіть хотілося відставити мою доповідь і продовжити або висловити свої думки з певного приводу, з певних таких от моментів. Повертаюсь до теми своєї доповіді. Я її назвала так Лисенко митець сучасний. Я думаю, що для мене особисто Лисенко завжди був сучасним, завжди був таким, який визначав нашу сутність нашого буття, який визначав і проблеми, і досягнуте, і недосягнуте, і зроблене, і незроблене. Це те, під чим, як сам говорив Микола Віталійович, треба ходити і ділати. І це його слова. І де ми повинні далі, слідом за Лисенком, орати оте незоране поле, вірніше, ще недостатньо зоране поле нашої музичної культури. Але, повертаючись до поняття сучасний, митець сучасний, я хотіла наголосити, що це поняття багатооб'ємне, багатосмислове.
Визначення «сучасний», власне, наділяє постать Лисенка особливою знаковістю. Нинішній ювілей наш проходить вкрай цій складній ситуації історико-політичній, співвідноситься з тими ідеями, парадигмами, цінностями і викликами нашої от конкретної доби, конкретно сьогодні часу. І саме Лисенко, розмова про Лисенка, звернення до досвіду Лисенка, звернення до його масштабної потужної постаті і дає нам можливість віднайти оті шляхи, вирішити ті проблеми, не на словах, на ділі, вирішити ті проблеми, які постають перед нами всіма. Коли зараз ми говоримо про це, от зараз я сказала, то перед нами постають, так би мовити, і перед нами, і перед суспільством постають зони, я б сказала, особливої напруги. Тут і відповідальність наша, і самодисципліна, і національна єдність, і ідентичність, і саме найголовніше – прямостояння. В такий історичний момент, і не тільки зараз, і раніше таке було, з доповіді вчорашніх, там ми знаємо із літератури, і документів архівних. В такі історичні моменти закономірно виникає необхідність звернення до вічної сучасної класики, до тих, як часто кажуть, титанів духу, чиї постаті визначають глибинну національну сутність народу. В українській культурі таким титаном, ясна річ, поруч із Шевченком є Лисенко. І композитор осмислюється сьогодні не тільки як носій універсальності європейського і світового начал і досвіду крізь призму національного і власної індивідуальності, але тут виявляється, яке місце посідає і європейська культура в обширі української музичної культури, які у нас, так би мовити, теж проблемні зони. Власне, так чи інакше ця тема, ця проблема заторкалася в багатьох доповідях. І я хотіла ще раз підкреслити, що в особі Лисенка українська музика набуває своєї національної визначеності і того, повторюю, прямостояння, про яке я сказала раніше. Цим-то і підкреслюються і сучасність Лисенка. Що значить сучасний? Лисенко сучасний. Що значить? Суголосний цьому нашому сучасному соціально-політичному історичному моменту. Суголосний сучасний, як сам Лисенко казав, українській гуртовій вдачі, душі народні, ну як часто повторювали. Але не тільки про це йдеться. Йдеться насамперед про сутність, про живе звучання його музики, власне, от сьогодні постійно це питання піднімається про живе звучання, про вміння чути, слухати і розуміти його музику, і доносити його музику. І тут найголовніше, тому є, мені здається, один з найголовніших аспектів, є проблема естетичного, онтологічного виміру творчості і постаті Лисенка. Саме це сьогодні надає Лисенкові унікального статусу, як митця сучасного, життєтворчість якого сполучає різні сенси, знаки, символи національної пам'яті, традицій. І чим далі, і особливо сьогодні, прирощується все далі і далі новими смислами і сенсами. Сьогодні ми говорили і можемо для себе уявити, так я стисло скорочую, уявити ну, масштаби творчості Лисенка, які промовляють до нас сучасно. І на рівні жанрово-стильової панорами його творчості вже говорилось, не буду повторювати, вже говорилося про ті моделі нові, які апробує, які запускає, так би мовити, в українську музику Лисенка, скажімо, і в оперній творчості. Не кажу вже про фортепіано, хорову творчість, ну, власне, в усіх галузях його діяльності. Крім того, це його така, ми бачимо, це для нас теж сьогодні дуже важливо, оця еволюція стрімка Лисенка на тлі того, не забуваємо, що в яких умовах, хоч це, знаєте, з радянських часів, а може ще і традиція романтичного такого життя, життєпису взагалі, показ героя
визначив його страждання, там піднесення його постаті і так далі. Але в даному випадку це теж дуже важливо. Не забуваємо, повторюю, в яких умовах працював Лисенко. У нас, звичайно, складних, він же був один. Він був один, да, поруч були Старицькі, поруч були члени Київської громади, поруч був спершу Брагаманов, потім інші його, там, скажімо, і той же Франко, і багато, і потім уже молодша ця генерація, Леся Українка і таке інше, але все ж таки він був один. І сучасники, Олена Пчілка про це, зокрема, пише, вони стверджують, що в тому-то і подвиг Лисенка, можна сказати, не хочеться говорити такі нібито високі, якісь такі слова, але це так і є, подвиг Лисенка заради цієї культури. Адже ж він всю свою, можна сказати, талант свій, душу свою, здібності свої, життя своє кинув буквально на алтар служіння національній культурі. І в цьому, аби спопелити себе, можна сказати, на цьому жертовному вогні. І Лисенко, не забуваємо, як казала свого часу Ліна Костенко, я завжди повторюю ці слова, вона абсолютно точно сказала, правда, про діячів 60-70-х років, але вона сказала, що миття в умовах заблокованої культури важливо і насамперед треба було пояснити народу самого себе. От і Лисенко пояснював народу самого себе за рахунок своєї творчості. Згадаємо, як він писав, що тільки після того, після цих заробітків, після тої скаженої щоденної праці, після тих великих громадських обов'язків, які він взяв на себе, після всього того, він тільки вночі міг сісти і писати свою музику. І от пояснити народу самого себе. Це і вдалося Лисенко. Він був перший, а власне був і єдиний, навколо якого, як навколо сонця, можна, як навколо якоїсь планети об'єдналися всі інші планети. Бо до нього за порадою, до нього за його авторитетним словом, навіть просто побути в його колі. До нього зверталися не тільки ж музиканти, ми знаємо, але це і поети, і письменники, і перекладачі, і художники, і люди, здавалося б, ну, громадські діячі, далекі, здавалося б, від культури, але саме в нього вони знаходили цю величезну підтримку і його пророче слово, про це я ще буду говорити, його пророче слово не тільки вело їх за собою, от як знаєте, як, не знаю, як нитка Аріадни вона для них, для багатьох була, але для всієї української культури і нашої сучасної, ми забуваємо часто про це, звикли про це говорити, але Лисенко зробив неймовірно багато. Неймовірно багато. І коли сьогодні от ми оглядаємо творчість Лисенка, я говорила про масштаби, скажімо, від його перших солоспівів навіть, там, ой, одна і одна. Я не дуже згодна з тим, що ті сентиментальні його солоспіви, вони не сентиментальні. Це був перший зразок, що таке ой, одна і одна. Це портретна характеристика, портретний показ народно-національного характеру. А поруч з ними садок вишневий коло хати. Це що? Це нове слово в українській музиці. Це образ краси. Це образ краси омріяної, це, ну от, правильно кажуть, як образ раю, як у Шевченка, власне, і у Лисенка також, як той омріяний образ раю для його народу, для нього самого. Так от від них і паралельно від хору Думи, я б сказала, заповіт потужного, через, скажімо, там монументальні його композиції і взагалі композиції музики до Кобзаря Шевченка. І далі ця лінія його збагачується тими новими смислами і розширюється через звернення до поезії не тільки Шевченка, а там і Франка, до Гоголя, до звернення до Котляревського і таке інше, до панорамного втілення народно-національного характеру в Тарасі Бульбі, розкриття нових смислів і вимірів в останні ночі. Абсолютно сучасний твір, і шкода, що він
не поставлений, хоч би там в половині своїй, що дуже важливо. В його бурлескній опері «Неїда», про яку ми розповідали, Марина Романівна Черкашина, яка позначена, і інших творів, які вже позначені ранньомодерними рисами. Риси символістськими, які є у нього, в його ноктюрні теж етапний, важливий твір, новаторський твір для української музики. І зрештою, я не кажу вже про хори, і зрештою, от як знак оклику, в його вічному революціонері. Вічний революціонер – це не той революціонер, який нам завжди нав'язували за радянської доби. І як Лисенко правильно сказала, пані Люба, що значить, нав'язували Лисенкові такий собі, як і Шевченко, власне, такий собі образ революціонера, бунтаря і таке інше. Ні, вічний революціонер – це уособлення для нас зараз, він надзвичайно суголосний, надзвичайно важливий, це вираження енергії, енергію духу, що тіло рве до бою. І тим-то Лисенко нам зараз надзвичайно, надзвичайно важливий, надзвичайно сучасний. І тут я б хотіла ще сказати, що саме в цьому, можливо, Лисенко і виходить за межі, сьогодні ми так усвідомлюємо, за межі нашої, своєї тільки національної культури, і ніби звертається до всього світу. І це був один з перших проривів до інших національних культур. І то ж чи не найголовніше, сьогодні Лисенка усвідомлюється як типостворююче явище, що виконує свою наскрізно моделюючу функцію в просторі української культури, передусім в просторі спадкоємності і тяглості національної художньої традиції, повторюю, і не тільки в музиці, а загалом в українській музичній культурі, взагалі в українській культурі. Це так своєрідний, я б сказала, вічний двигун для української культури, і сьогодні ми справді повинні перепрочитати Лисенка. Не дуже гарне слово, мені більше подобається почути Лисенка, зрозуміти Лисенка і подати його перед усім світом. Бо сьогодні якраз такий момент, ви знаєте прекрасно, коли весь світ повернув голову до України, коли всі цікавляться, от зараз і в спільці композиторів у нас ідуть, скільки запросів, скільки запитів на те, щоб дали ноти, дали партитури українських авторів. Я не бачу серед них, на жаль, і це, мабуть, наша вина, не бачу серед них творів Лисенка. І я не згодна, вибачте, знову вступаю в дискусію, давала собі слово вивчати, я не згодна з тим, що Лисенка, це тому, що Лисенка ваш коликонувати, що там іще щось. Неправда. Правда, це. Ми всі з вами свідки. Кожен може навести приклади, от які пані Ганна Карась і інші, як в усьому світі сприймається, як виконуються спроби ці виконати твори Лисенка. Я сама завжди згадую, знаєте, концерт, який відбувся, мені здавалось, нещодавно, сьогодні задумалась, Боже, це ж було вже майже 10 років тому, коли на одному з фестивалів української музики в Варшаві твори Лисенка у двох концертах прозвучали, що називається, на ура. При бісах, при заповненому залі в Національній філармонії. Важливо ще, як вони виконали. Тому що, наприклад, тоді їх виконувала солоспів Лисенка, виконувала Оля Пасічник з сестрою. І увага, ви бачили б реакцію публіки, як для них це було відкриттям Лисенка, і вони сказали, як же так, що ми не знаємо от такого композитора, країни, яка поруч з нами, а ми сьогодні що? Я не можу сказати, що наші виконавці не виконують, і той же Тарас Штонда. Да, у них немає таких, може, монографічних концертів, але все ж таки ці спроби є. Дуже шкода, що опери не виконуються, і той же Ноктюр, що вони не
поставлені, що інші твори, вони ж ішли на сценах, особливо в повоєнний час, і як вони після Другої світової війни, як вони відповідали теж запитам суспільства на цю високу культуру, на цей високий дух, на, як нам сказати, приналежність власну до цієї художньої традиції і до цього високого духу. І тому я б сказала, що говорячи про Лисенка як типостворююче явище, говоримо про тяглість традиції, про ту тяглість, яка сьогодні, я б сказала, намагнічує нашу сучасність, говорячи словами Кримського. Тож, звернення до творчості Лисенка, це є, ну теж перефразовуючи Гадамера, збереження, це не є збереження вістки про наше минуле, яке з минулого йде і в минуле вказує, на минуле вказує. Це абсолютна актуальність, вільна від будь-якої прив'язаності до первинного, етнографічного, але минулого акту. Це живий досвід історії, це живий досвід нашої культури, це те, що передається на ціннісному отакому рівні. Саме цим фактом його музика з'єднує через систему художніх образних домінант минуле, сьогодення і майбутнє, забезпечує цілісність і повноту буття нашої музичної культури, нерозірваність традицій, поколінь і митців. От особливо це вивиразнюється в компаративному аспекті. Мені дуже приємно, що шановна пані Новакович, вона якраз про це і сказала, я хотіла би продовжити, але так не знаю по часу, просто в мене немає. У вас вже ще одна хвилина. Ой, Боже, йдеться про типологічне зіставлення Лисенка і Лютошинського, як двох вершин, можна сказати, як двох важливих етапів у нашій українській музичній культурі. І там мною виділяються певні рівні, про яких зіставляються, перехрещуються, перетинаються, відштовхуються ці дві постаті на рівні, скажімо, там, епічного начала, на рівні симфонізму, на рівні іншою, і як втілення, скажімо, таких важливих тем, як тема особистості, як тема народно-національного характеру, як тема історії, кожен в своїх формах індивідуальних цих митців втілює це по-своєму. Один, скажімо, у Лисенка, особливо от епос, це такий, сказати, картинно-оповідний дієвий епос, у Лятошинського це епос дієво-драматичний, конфліктний і так далі. Боже, вибачте, я трошки мене нема під рукою часу. От. Тобто, ще тут можна одне тільки сказати, що виділити певні, я виділяю певні рівні, по яких ведеться це зіставлення типологічне. І вона виявляє, що ці композитори навіть вступають в певні контакти, опосередковані контакти і перехрещення на рівні творів на одноіменні тексти, наприклад, Шевченка або Франка, в обробках народних пісень, чи не найпотужніше, в редакціях і оркестрових музичних перекладів, перекладах Лятошинського творів Лисенко. І це і його хорові твори, все найкраще буквально, що було написано Лисенко в хоровій творчості, починаючи від заповіту, хори з Гамалії, я не кажу про Тараса Бульбу, інші його твори, навіть фортепіанні, кілька солоспівів були подані Лятошинському абсолютно в такому сучасному, вірніше, виявлено в них оце саме дієве сучасне звучання. І тому Лисенко, як митець сучасний, знову повертаюсь до початкової тези, подає нам сьогодні уроки. Уроки далекоглядності, уроки прямостояння і уроки прозорливості. І тому пригадуються слова самого Миколи Віталійовича, коли він казав, що от і ми зараз ці слова повторюємо, що в велику минуту нам треба представити Україну перед лицем народів і європейських мужів в сфері мистецтва. І ми це повинні зробити, тому що Лисенко промовляє до нас, до всього світу, і є тим магічним кристалом, можна сказати, через який висвічується оця і прозорливість, і соціокультурні коди, і модус існування нашої музичної культури. Дякую вам за увагу. Багато, звичайно, хотілося б сказати, але я думаю, що ми продовжимо цю розмову, ще у нас буде можливість.
І ми повернемось до таких от серйозних рішень, серйозних кроків в цьому плані в даний наш складний момент. Дякую вам за увагу. Велике спасибі. Хочу подякувати пані Олені за змістовну, цікаву, об'ємну доповідь. Так що і дуже актуальну на сьогоднішній день. Дуже дякую. Пані Оксано, появилась, я бачу, Наталія Хома, їм вдалося зі Сполучених Штатів під'єднатися, і, можливо, варто би зараз було надати їм слово, бо все-таки зі Сполучених Штатів не так просто знайти контакт чи вийти на цей контакт. І крім того, Зоряни Ластовецької я поки що не бачу. Значить, пані Наталя Хома, ви нас чуєте? Так. Ну, я зараз можу подивитися, щоб закликати Володимира. Він ще не готовий. Добре, але прошу тоді починати. Наталко. А може через одну доповідь, якщо пані Наталя ще не готова? Так, тоді може і так. І тоді би у нас наступна. Володимир попросив півгодини. Добре, то зараз тоді Тереза виступить, Мазепа, і можна буде тоді закликати Володимира. Так, добре, прошу. Слово надається пані Тересі Мазепі. Пані Мазепа, є ви? Я є. Так, добре. Оксаночко, доброго дня, шановні пані та панове, доброго дня, пані спікерки. Дуже приємно мені всіх вас бачити. Моя тема зараз звучить досить вузько, це українська музика у програмах львівських польських музичних товариств, однак я її все-таки з огляду на актуальну ситуацію потрактувала дещо ширше, але обмежилась виключно концертними програмами, тим більше польських товариств. Я запропоную дещо іншу концепцію свого виступу. Отже, у Львові у другій половині 19 століття значно активізувалось музичне життя в різних середовищах, що можна оцінити як дуже позитивне явище. Кількість і розмаїтість музичних товариств була настільки великою, що з сучасної позиції важко собі уявити, як у місті, чисельність мешканців якого не перевищувала під кінець 19 століття 150 тисяч, успішно функціонували десятки подібних осередків. І протягом порівняно нетривалого часу із середини 19-го до початку Першої світової війни у Львові існували і діяли польські, українські, єврейські, австро-німецькі або суто музичні, або загальномистецькі чи культурно-просвітницькі товариства. І завдяки ним у місті відбувалася значна кількість різних концертних заходів, котрі ознайомлювали містян з музикою різних жанрів, епох і народів, сприяли зацікавленню музичним мистецтвом та новими досягненнями академічної творчості і сприяли також аматорському музикуванню. І їх діяльність істотно впливала на мистецькі потреби та інтереси суспільства, сприяли збагаченню духовного життя. Друга половина 19 століття – це був також золотий час у польсько-українських музичних взаєминах, які поступово, на жаль, погіршувались, коли музичні товариства почали плекати суто національне спрямування. Однак присутність саме українського начала діяльності польських музичних товариств, насамперед хорових, була дуже значущою. І тому я хотіла вийти, власне, поза обмеження теми, яка була заявлена. А саме, українику потрібно розглядати як компоненту декількох рівнів польсько-української співдії. По-перше, це є присутність українки у концертному репертуарі польських музичних товариств. Наступно, це є присутність українських музикантів та знаних суспільних особистостей в польських товариствах, а також колекціонування українників в бібліотеках та архівах польських музичних товариств і організація спільних концертів, святкувань та акцій.
Присутність українки як багатовимірного компонента в діяльності польських музичних товариств була безумовно започаткована Галицьким музичним товариством у 1838 році. І проявилося це через присутність українських суспільних діячів чи теж музикантів діяльності Галицького музичного товариства. І, наприклад, одним із перших членів Галицького музичного товариства були греко-католицький архієпіскоп Львова і Кам'янця, митрополит Галицький Михайло Левицький, настоятель Львівської греко-католицької митрополитчої катедри Мартин Барвінський. Членами виділу Галицького музичного товариства були також отець Іван Лаврівський, Володимир Лаврівський і віце-маршалок Сейму Юліан Лаврівський. Натомість композитор Анатоль Вахнянин був членом виділу Галицького музичного товариства, до того ж входив у правління чоловічого хору та й співав у ньому. Серед членів Галицького музичного товариства знаходимо і інші прізвища видатних українських діячів, які були учасниками, зокрема, чоловічого хору. Це є Олександр Мишуга, Євген Вушалевич, Стефан Федак, Олександр Носалевич і Клементій Устиянович. Перший же концерт Галицького музичного товариства, у якому згадується виконання твору українського, саме українського композитора, відбувся у вересні 1880 року з нагоди відвідань Львова австрійського цісаря. І силами 300 учасників на площі перед намісництвом, це тепер будинок обласної ради на Винниченка, для цісаря було виконано дві кантати. Перша кантата Кароля Мікулі, вчасного директора Галицького музичного товариства, та руська кантата Анатолія Вахнянина. Є також свідчення, що у концертних репертуарах Галицького музичного товариства були присутні твори отця Івана Лаврівського, Йосипа Витвицького, Ісидора Воробкевича, Михайла Вербицького. Ці ноти до сьогоднішнього дня і зберігаються у бібліотеці Галицького музичного товариства, яка заміщена у нашій консерваторії. Однак присутність на різних рівнях українки найяскравіше проявилася у діяльності двох інших польських хорових музичних товариствах, а саме в лютні, яка була заснована у 1887 році, та веху. Упродовж першого десятиліття існування до утворення українського бояну, хорове товариство «Лютня» була винятковим співочим товариством, яке об'єднало поляків та українців. Склад вже першого керівництва було саме показовим щодо присутності українців у керівному складі. Зокрема, заступником голови був Анатоль Вахнянин, а членами правління був Ананій Ардан, Едмунд Лукас, Модест Вітошинський. І, що навіть цікаво, переможцем конкурсу на гасло, тобто гімн цього товариства, на слова польського поета, львів'янина Вінсента Поля, став саме Анатоль Вахнянин. У списках товариства насамперед серед членів хору знаходимо і інші українські прізвища, такі як Будзиновський, Дзюбанюк, Дольницький, Степан Федак, Герасимович, отець Ільницький, Кульчицький, Левицький, Прокопович, Рибчак, Теліховський, Топольницький, Тимофієвич, Чипчар, Олександр Мишуга, Маркевич, Шухевич, Антін Рудницький та інші. У багатьох програмах концертів поряд із творами польських та інших зарубіжних композиторів були і українські народні пісні, і твори українських композиторів, зокрема Вербицького, Кропивницького, Вахнянина та Лисенка. Не меншою репрезентативністю українки відзначалось і польське співоче товариство «Ехо», яке було засноване у 1887 році. Зокрема, «Ехо» мало в своєму репертуарі 179 творів, серед яких аж 19 творів українських композиторів – Миколи Лисенка, Івана Лаврівського, Ніщинського, Нежанківського, Вахнянина, Вербицького, Воробкевича та Орловського.
Для чоловічого хору товариства спеціально навіть писали хорові твори українські композитори. При товаристві також існувала нотна бібліотека, у якій станом на 1909 рік зберігалося 19648 партитур, у тому числі 14273 партитури польських, українських та чеських композиторів. Але не тільки виконання музичної українки були проявом добросусідських та мирних стосунків між польською та українською нацією. Це були також спільні концерти та акції польських та українських товариств. Наприклад, польська лютня брала участь в українських урочистостях, наприклад, у шевченківських вечорах, а український боян – у польських святкуваннях. Зазначимо також дуже зворушливу традицію участі польських хорових товариств на похоронах визначних українських діячів культури і мистецтва і навпаки львівського бояну на таких же польських урочистостях. Найяскравішим прикладом плідної співпраці між польськими та українськими музичними товариствами стала організація у 1893 році Союзу музичних товариств польських і руських. Воно звучить в оригіналі «Зв'язок товариств музичних польських і руських» з наміром об'єднання спільних сил для постійних концертних виступів. І проявом їх спільної діяльності, і, на жаль, єдиним таким проявом стало відкриття загальної краєвої виставки в Устрійському парку 5 червня 1894 року і виконання об'єднаними силами Галицького музичного товариства, товариство «Ехо», товариством «Боян та лютні» двох кантат, а саме Анатолія Вахнянина і Владислава Жиленського під керівництвом авторів. А також під час святкування у 1897 році ювілею товариства «Ехо» урочисті збори, що відбулися у приміщенні «Еха», крім представників польських музичних товариств, прибули і делегації українських товариств і спільнот, зокрема львівського «Бояну», академічної читальні, братньої допомоги слухачів університету чи теж поштового клубу. А за часів Мічислава Солтиса, в період 1899-29 років, він був директором Галицького музичного товариства, взаємини між польськими та українськими музикантами та музичними товариствами обох національностей складались дуже добре. Особливо позитивними були особисті взаємини між Вахняниним і Мічиславом Солтисом, у якого, до речі, брав консультації з композиції молодий Станіслав Людкевич. А Солтис на підставі взаємності іноді бував членом екзамінаційної комісії Вищого музичного інституту імені Лисенка. На закінчення скажу, хочу таку річ сказати, що започатковані музичними товариствами у другій половині 19 століття, початку 20 століття процеси на зближення між обома націями, популяризації творчості митців продемонстрували величезний позитивний потенціал можливостей і творчих обмінів у сфері музичного мистецтва, який не вмер і в наш час, як ми всі бачимо, отримав нове втілення та продовження. Дякую сердечно. Я надіюсь, що я встигла. Так, пані Тереса, ви встигли. Дякуємо за чітку, структуровану, насичену інформаційну доповідь. Дуже цікава була і дуже актуальна і потрібна, так що будемо потім ознайомимося. Оскільки пані Хома хотіла півгодини, то, можливо, наступний виступить. Пані Наталі, як ви? Ще після наступного, може? Чи вже будете виступати? Так, ще почекаємо трошки. Ще почекати трошки, добре. Ну тоді... Я запитаю, чи є Зоряна, чи Зоряні вдалося підключитись? Я не бачу її. Я не бачу тут. Значить, тоді у нас і Назара Пелетюка, що теж він не підключився. Пані Тетяна Густарчук є. Тоді так, виходимо так. З тих, хто... Пані Тетяно, чи ви є? Є. Є, була. Прошу.
Ну, так. Прошу, пані Тетяно, запрошуємо вас до виступу. Да, є, зараз, секундочку. Доктор мистецтвознавства, професор кафедри історії української музики та музичної фольклористики Національної музичної академії імені Чайковського. Запрошуємо. Добрий день, шановні колеги, друзі. Сердечний привіт вам із Києва. І, ну що ж, маємо справді ісполінську постать Миколи Віталійовича Лисенка. І от назва моєї доповіді, а точніше виступу, скоріше, вона є фактично таким дуже близьким варіантом до того теми круглого столу, про який вже сьогодні згадувала Олена Георгіївна Таранченко. До теми круглого столу, який ми хотіли провести в зв'язку з днем народження Миколи Віталійовича, плануючи надалі, на листопад, організацію спеціальної такої наукової секції в рамках нашої традиційної конференції «Україна, Європа, світ». Ось. А тут ми хотіли, власне, зібратися і поговорити не в форматі наукової конференції, а в такому якомусь неформальному жанрі польового, або навіть такого ток-шоу, ну, зрештою, круглого столу традиційного, більш-менш, поговорити про наявні проблеми наші, поговорити про те, як, власне, виглядає сьогодні постать Лисенка в сучасній українській культурі. Ну і, звичайно, що вся конференція вчорашня і сьогоднішня, власне, вона уже показала оці проблеми, вони вже були озвучені частково тому, але все ж таки я хотіла б розказати трошечки про те, який у нас був задум. То ми хотіли зібрати оці аспекти актуалізації, власне, за оцими напрямками, за тими проблемами, які ми, в принципі, то всі бачимо на сьогоднішній день. Тобто, перше, історіографія, які ми маємо здобутки, що хотілося б перспективно зробити по плані вивчення творчості Лисенка. Друге, це освітні проблеми, тобто як ми викладаємо творчість Лисенка на різних щаблях нашої освіти, починаючи з музичної школи, музичний коледж, музична академія, і відповідно у нас вже були бажаючі виступити і стосовно музичної школи, тому що там ми маємо проблеми, там ми розуміємо, що там скорочення годин відбувається, що дуже складному становищі якраз викладачі музичних шкіл перебувають для того, щоб так чи інакше все ж таки висвітлити постать Лисенка відповідним чином. Це дуже є складно, не тільки в музичній школі, як всі розуміємо, і на вищих шаблях, і в тій самій академії. Якщо раніше от у нас в Київській консерваторії Національної академії існував спеціальний курс, який Олена Георгіївна Таранченко започаткувала і вела, а потім вже продовжила цю традицію. Це було спеціальний курс лисенкознавства, теоретики, з окремими годинами. І потім вже продовжувала його вести Надія Йосипівна Некрасова-Яворська. Ось. Ну, а зараз, на жаль, в наших програмах такого курсу немає, і тому, звичайно, дуже велика проблема нам, як вмістити, як в загальний курс історії музики, власне, творчість Лисенка. Ну, ще одним аспектом таким актуальним, звичайно, є виконавство, є виконання. Ми хотіли поговорити з виконавцями і запрошували виконавців. Ну, наприклад, була згода і вже дав тему своєї доповіді Олександр Козаренко. І, власне,
Ми і після його концерту, який у нас планувався на 22 березня в Малому залі консерваторії, ми якраз і хотіли вже продовжити, би сказати, святкування дня народження Лисенка, от проведення нашого круглого столу. Ну от Олександр Козаренко тоді, да, багато хто, і Любов Олександрівна, ми дуже вдячні, тоді погодилися взяти участь, Лідія Помітівна Корній, пані Уляна Граб також, ну і багато інших. Ну і, а от про виконавців я хотіла сказати. Ясна річ, що ми в дуже складній ситуації, тому що скільки, наприклад, от я по собі знаю, скільки не пояснюєш студентам, не розказуєш, і доводиш їм про те, який прекрасний композитор Лисенка, а потім включаєш запис 50-х років, коли воно там все виє, завиває і невідомо як звучить, і воно все псується, ти нічого не можеш довести студентам, от є така проблема. Ну, наприклад, я там подивилася, передивилася YouTube, наприклад, да, на сьогоднішній день, що є. Ну, знову ж таки, ну, 59-й рік Різдва на ніч, 58-й, вибачте, 49-й записи, 56-й. Ну, спасибі, музичне училище Київське, інститут музики теперішній імені Глієра поставили ноктюрн, і він є в різних трошки записах, він, так би сказати, присутній. І так далі. Там пару номерів за не їде всього-навсього, Сапфо взагалі нема мови і так далі, і тому подібне. І звичайно, що тут ми розуміємо цю проблему. І я пригадую, як виступала Лідія Політивна Корніна на минулорічній ювілейній конференції. У нас в 36-й аудиторії говорила про пасіонарність постаті Лисенка і сказала, що а чим ми вихваляємося, Київська опера, що ми ставимо аж одну оперу Лисенко, і то Наталка Полтавка, яка не є оперою Лисенка, є редакція. Так чим ми вихваляємося, як би сказати? Нам взагалі нема про що говорити. Ясна річ, що Тараса ми вже давно не бачили. І взагалі ніколи не бачили в авторському, між іншим, в авторському варіанті з тими розширеними ліричними сценами і так далі. Тобто з операми то взагалі катастрофа, це зрозуміло. Якщо говорити про виконання, ну, вокалісти там співають, піаністи. Отут називали видатних виконавців, і я б хотіла додати ще. І ще звернути увагу на таку проблему інтерпретації, ну, зокрема, фортепіаної творчості Лисенка. У нас от те, що я могла спостерігати, прекрасне виконання Андрія Кутасевича та Олега Безбородька. От те, що звучало у нас в консерваторії, і не тільки в консерваторії. Ну, наприклад, конкурс Лисенка, коли в перший рік, коли замінили в основній програмі, замінили обов'язковий твір другу рапсодію Лисенка на першу рапсодію, там, де «Ой, глибокий колодязь, золоті ключі». І якраз от мене запросив тоді наш оцей Андрій Кутасевич, щоб я прийшла, послухала, і це було вже досить давно, я послухала, це якраз був цей перший рік, коли це відбулося. Ви знаєте, я була вражена, наскільки мені сподобалося, тому що от так само, як Андрій Кутасевич, і так само, до речі, Олег Безбородько, і інші твори виконував. І не в цьому конкурсі, а у нас в великому залі консерваторії були концерти. От вони проінтонували Лисенка неформально, не по тексту, як написано, ця вже проблема звучала сьогодні, а проінтонували, розуміючи імпровізаційну природу, яка йде від думного епосу, і те, що якраз, от, я не можу сказати там у інших композиторів, але виконавців, про цих двох, я можу засвідчити, що саме оце воно якраз і показало Лисенка абсолютно по-новому. По-новому, і ми оцей генетичний код завдяки цій інтерпретації якраз відчули у Лисенка. І це дуже важлива річ. І тут я б хотіла ще провести таку паралель. От ви знаєте, проблема ж є з виконанням, як проінтонувати, наприклад, Артемія Веделя, хорові. Наші видатні диригенти, такі навіть як
Микола Губич колись мені говорив, що от ти знаєш, щоб записати на оці компакт-диски, 5 штук, да, то що в комплект він записав, він цілий рік займався вокалом з першим тенором, щоб добитися отого виконання, як він каже, бароковий тенор, який мав бути у Леді. Там в першому концерті оцей молитва Хмельсипаючу Богородицю, там дуже справді велика проблема, тому що там у першого тенора, я вже не кажу про високий регістр, то завжди так у Леді, але там такі дрібними нотками йде 32-ми. Спочатку 16-й, потім він переходить на 32-й і так далі. І потім ми рік пройшов, відбувся цей запис, що ми слухаємо на тому диску. І все одно вийшло не те. Все одно вийшло не те. Чому? Тому що дуже чітко, дуже все правильно, так як написано в тексті, виконано. І тим не менше, це не те, тому що нема у цього живого імпровізаційного току, що мав би там бути. Не можна, так само, я думаю, не можна виконувати Лисенка, тому що оця природа там є дуже важлива, те, що там закладено. Ну, це те, що така паралель. І при тому, що от ці два автори, Ведель і Лисенко, настільки різні в особистісному плані такому, да? Але от їх поєднує якраз оцей генетичний код, оця природа. І, до речі, сказати, Аніся Яківна Шредь-Каченко ще в 69-му році вперше звернула увагу на те, що у Веделя от елементи думної імпровізації, це в другій частині знаменитого концерту «Доколі Господи», да? Там, де в другій частині починається квартет і сольний, і у першого тенора якраз ми оцей розпів спостерігаємо. От вона звернула увагу, що серед професійних композиторів це перший історично, хронологічно, оцей перший випадок використання оцієї імпровізації. От. Ну і, звичайно, що не можна в таких аспектах актуальних оминути і проблеми і музейної справи, і проблеми пропаганди в наших медіа, і якихось проблем з матеріалами, які ми використовуємо у викладацькій роботі, я вже сказала. Що ще? Наостанок все ж таки хочу виокремити три такі, підкреслити, можливо, аспекти оцієї актуалізації, яку ми бачимо, бачили до війни і тим більше зараз відчуваємо з особливою силою, мабуть, зараз, тому що Лисенко, от ми хотіли відтворити, хотіли проаналізувати оці аспекти актуалізації, а зараз іще, так би сказати, воно посилюється і ще, мені здається, більше актуалізується. Отже, які ці моменти? От така навіть аспект такої актуалізації те, що ми бачимо на титулі вашої програмки, вашої конференції. Да, портрет Лисенка і оця ідея єдності України. Східна і Західна Україна – це надактуальна тема уже не перший рік в Україні і не перше, можливо, десятиліття, і яка зовсім по-новому сьогодні розкривається. Друге – це аспект музичного спротиву. От ви знаєте, в Мукачевському університеті буквально 20-х числа, 26-27 квітня відбулася конференція, і там я запропонувала таку тему музичного, український музичний спротив і, значить, такий історичний екскурс. І до сьогоднішнього дня про там Байрактара, Чорнобайку і Україна переможе і так далі, ті пісні, які щодня практично на наших очах народжуються, і, звичайно, що будуть і далі народжуватися і в різних жанрах, і з глибоким осмисленням, і так далі, це зрозуміло. Але що подивитися з цього ракурсу на творчість Лисенка? То тоді з точки зору музики спротиву.
то тоді треба говорити, мені здається, не тільки про Тараса, не тільки б'ють пороги, не тільки радуся Нива, але в умовах тих, яких працював Лисенко, в умовах повної фактично заборони української культури на теренах Російської імперії. Вся творчість Лисенка – це є музика спротиву, фактично. Вся його творчість і вся його діяльність. І далі-далі ми подивимося на продовження на тих композиторів. А що творчість Михайла Верехівського не була в радянський час, коли він звертався до минулого і писав «Гайдамак» і свою фантазію і так далі, і так далі. Це не була, це була теж музика спротиву і так далі. Тобто оця наскрізна лінія, вона фактично простежується до сьогоднішнього дня. І не тільки спротив до ворогів, які зазіхають на нашу землю, починаючи українські думи, історичні пісні, козацькі пісні, стрілецькі і так далі, але і духовний спротив всяким беззаконням. І тут знову ж таки, в професійній музиці, мені здається, ми можемо починати цю лінію від Веделя, тому що там якраз з надзвичайною силою, особливо в пізніх концертах, виявлено це «Отступіть от мене все ділюще беззаконня», наприклад. Знаєте? От це пафос боротьби спротиво всякому злу і насильству, те, що через псалмові тексти і то самі на ріках Вавилонських також, це є актуальне. І останнє, мені здається, що на сьогоднішній день, знаєте, актуальною постать Лисенка є і має актуалізуватися в нашій освітній практиці, саме як постать митця, постать пасіонарія, борця, патріота. І, між іншим, розповідаючи про Лисенка студентам, про різні жанри його творчості, різні періоди і так далі. Ну і все ж таки я роблю акцент завжди на такій темі, як історичне значення творчої діяльності Миколи Лисенка, беручи загалом не лише творчість, те, що у нас програмні, да? А ті програмні твори, але і ширше його всі аспекти діяльності, можемо згадати підход пані Ольги Коменди з її універсалізмом. Вона показувала Лисенка як універсального музиканта-універсала, підкреслюючи в цьому аспекті, власне, значення його як музично-громадського діяча, що таким є смислоутворюючим, да, конгломератом, який об'єднує всі інші і організує всі інші сфери його музичної діяльності. І от можу таки навести випадок із студентами, коли я розказую про Лисенка і потім питаю, от скажіть, будь ласка, от хто б з вас, а ми знаємо, який у нас відтік музикантів, да? Мало хто з теоретиків виїжджали, тому що ми, вибачте, мов не знаємо, да? В більшості своїй. Але були такі випадки, значить, роки, коли виїжджали у нас дуже багато виконавців. І от виконавцям сидить дуже велика група в мене, і я кажу, от скажіть, будь ласка, от по-чесному, якщо б ви от на місці Миколи Віталійовича закінчили Лейпцигську консерваторію, отримали запрошення на концерти, запрошення на там, перспективі заключення контракту. Чи ви повернулися в Україну? Якщо б вам запропонували потім бути диригентом там в Маріїнці десь, в Петербурзі, чи ви повернулися в Україну? Тиша запанувала. І з останньої парти один студент, духовик, здається, не сказав «я». І от аудиторія засміялася. А це не смішно насправді, тому що от постать Лисенка, мені здається, і в першу чергу якраз і має бути нам отим гаслом, отим прикладом у вихованні і не лише суто музикантів-професіоналів, а ширше нашої громадськості, нашої молоді. І от, власне, те, що я хотіла підкреслити. Дякую за увагу. Дякую, пані Тетяно. Дуже актуальна доповідь і широкі перспективи, власне, всіх цих тем, які ви окреслили
наступних конференцій для теоретиків, для виконавців і якби їхньому взаємозв'язку, щоб поляризувати і взагалі якби знайомити з творчістю Лисенка і громадськість, і тих же музикантів, які фактично дуже помірно її знають. Що дякую. Тепер слово надається Наталії Хомі і пану Володимиру Винницькому, який є лауреатом різних конкурсів. Відповідно, пані Наталія – це віолончелістка, пан Володимир – це є піаніст. Професор Чарльстонського університету. Доповнив, будь ласка. Університету в Чарльстоні, Південна Кароліна. Почесні професори Львівської національної музичної академії імені Лисенка і великі популяризатори української музики. Дуже дякую. Запрошуємо до слова. Добрий день. Дуже приємно брати участь у такій цікавій розмові і у конференції. Я можу почати нашу розмову з цього, що все своє життя з самого дитинства пов'язане з українською музикою. Навіть ще будучи в школі, я виступала і виграла конкурс імені Миколи Лисенка. Я виконувала певне, що твори його і продовжую все своє життя. І починаючи з 91-го року, ми є тут, в Сполучених Штатах. Я спочатку мешкала в Бостоні, потім в штаті Ілліной, працювала в Чикаго, потім в штаті Мічиган працювала, а зараз вже більше 17 років ми мешкаємо в Чарльстоні, Південна Кароліна. І ми можемо сказати, що все своє творче життя в Штатах ми продовжували пропагувати, продовжували виконувати і продовжуємо. І навіть недавно, два дні тому назад. Два дні тому назад ми виконували концерти і прозвучала музика Миколи Лисенка. Я виконувала його Сум. Ми розмовляли про Україну, про ситуацію, про все. І хочемо сказати, що, ну, про теперішнє життя останнім часом. Хочемо сказати, що американський народ таку величезну підтримку висловлює для України і для нас. Ми можемо навіть показати в нашому маленькому, як то кажуть, нейборгуді. У нас є 50 тут домів, так? Ми були на концерті, на концертах, і коли ми приїхали, то був Детройт і Індіана, ми приїхали назад, то кожен мешканець, вони замовили українські прапори, і кожен будиночок на своєму городці поставив українські прапори. І навіть зараз ми можемо пройти тут. Кожен має цей прапор. І в розмовах з нами висловлює свою любов і підтримку до України. І зараз велика зацікавленість Україною, українською культурою. І ми весь час продовжуємо говорити про історію. Не тільки говорити, ми виступаємо на телебаченні зараз. Ми даємо благочинні концерти і на радіо. Про нас зараз пишуть і статті, де ми далі розповідаємо про все. Але не тільки. Музика має велику владу, великий вплив.
І ми весь час граємо. Музика – то наша зброя зараз. Так. То вона завжди була. І навіть з часів Лесенка, його просвітницька діяльність, що найважливіше є, була також зброя. Ну, пару слів хочеться сказати, подякувати вам всім, що ви ведете оцю боротьбу і відстояння того, що в світі, в принципі, дуже мало людей знають. Тому що, на жаль, вся історія була вивернена, і першу джерела, на жаль, не всі знають, звідки культура пішла, звідки взагалі пішла наша національна свідомість, і що ми є нація, все-таки, яка зараз бореться за своє виживання. Ну, ще, ну, я працював в Києві 9 років. До того я ще рік працював, між іншим, в Донецьку, де був в селі, де народився Прокоф'єв, який виростав до 20 років. І все-таки я думаю, що під великим впливом був хорової культури тої Слобожанщини, того регіону України, що потім в його музиці, звичайно, проявилося дуже сильно. І недавно я говорив ще з таким диригентом, чекай, батько був Іван Карабець, а він є Кирило, так. І він також зацікавлений, він сказав, що взагалі Прокоф'єв в ньому живе, і він його відчуває от іменно як українського композитора. І навів маса прикладів, і він тут диригував його 6-ю симфонією в Америці. А потім на біс виконав, власне, що то було? Лисенка, так. То увертюру. Тараса Бульби. Якщо мені Тараса Бульби, так. І то він виконував з тим національним оркестром під Плітньова керівництвом. Так що, ну, але то було пару років. То назад. Було багато років, то було ще до війни, то було десь років 4-5 назад. А в Києві, ну, в Києві я, звичайно, був зв'язаний зі спілкою композиторів. Зараз я перейду до Америки, але з київськими композиторами я завжди виконував прем'єри якісь, якщо були фортепіанні твори написані. Навіть для фортепіано з Баяном ми грали, з Володимиром Зубецьким разом, і з Доренко диригував філармонії концерт, його концерт для фортепіано і Баяну і симфонічного оркестру. Потім я там навіть записував сонати Бортнянського, 3, такий блок в мене був, і потім я тим користуюся до сьогодні, я у всіх концертах, ну не у всіх концертах, але де можу, граю ті 3 сонати Бортнянського. І, власне, розповідаю їм про класичний період в українській фортепіанній музиці. І взагалі класичний період, як мені здається, в Україні був дуже сильний. Завдяки от Бортнянському, Березовському, якого не було на півночі, по-моєму, взагалі він відсутній той період. Правда? Я так думаю, що під впливом, власне, цих композиторів були початки зародження класичної музики там. Потім, ну, вже в Америці я був зв'язаний з нашим тим фестивалем, на якого я директор зараз є. Тобі ж 15 років? Але започаткував 30. Його також український композитор в еміграції Ігор Соневицький. І це дуже такий важливий фестиваль, тому що він далі є, представляє класичну українську музику в американському суспільстві. І кожен рік ми стараємося когось нового привезти. Ми робимо замовлення для наших композиторів. Великим другом був, звичайно, цього фестивалю Мирослав Скорик, який відійшов від нас. К
який дуже часто приймав. Дуже часто він майже кожного другий, третій рік приїжджав, і ми виступали разом, і грали. Наш друг був великий. А також які замовлення? Наприклад, Богдані Фроляк був замовлений твір, потім виконаний тут, він був написаний для віолончелі і фортепіано. Я забув просто назву зараз. То є сюїта, по-моєму. Сюїта, по-моєму. Потім твори Івана Карабця також ми виконували тут. Козаренко приїжджав, Олександр Козаренко також грав авторський концерт. Приїжджав Йозеф Єрмінь з Львівської консерваторії, також грав Ревуцького сонату. Так. Зараз всі концерти я починаю, між іншим, з його прелюдії. Пояснюю людям також, тому що вони захоплені від української музики. Вони ніколи не чули цього. Багато. Я пам'ятаю, що на початку навіть мені прийшлось, тому що один музикознавець з Нью-Йорку, вона сказала, що буде великий концерт, значить, в угорському тому посольстві, і що вони віднайшли його останній манускрипт. Кого? Бели Бартока. Написаний і трошки знищений всередині, але то була українська народна пісня. Я зараз, у мене там, я забув точно, яка українська народна пісня, назву, але то, що він його використовував і старався згармонізувати, ну, звичайно, по-своєму. І от мені той манускрипт попався, і його прийшлося розшифровувати. Ну, я не є професійний композитор, але якісь навики в мене були, тим більше я завжди імпровізував. І я його довів якось в стилі Бартока, абсолютно було зроблено до кінця, і ми виконували в дуже такому цікавому складі. Там була і бандура, і фортепіано, і скрипка, і ще якась супілка, по-моєму. От в такому складі ми то зробили і виконали там. І дуже успішно. Потім ще в 94-му році, я пам'ятаю, як ми з одним віолончелістом ми тут виграли, такий Ваграм Сараджан був, відомий в Радянському Союзі дуже. Ми з ним виграли тут один конкурс, і нам запропонували, знаєш, в Карнегі Холл виступ. І ми тоді замовили твір Мирослава Скорика, і він написав, називається «Арія». Ну, таке. Тернарі форм, можна сказати. Трьохчастина. Трьохчастина, так. Або ріторнелло, можете так вважати. І ми то, і Мирослав приїхав, і то був великий успіх в Карнегі Холл. Тоді, я пам'ятаю, ми виконували. А зараз, ну, зараз... Потім ми багато грали його концерти, симфонічні, тобто і фортепіанний концерт, Наталка грала його, віолончельний концерт. Ще пам'ятаю, ще приїжджав Задирацький з Москви, і він в захваті був, знаєш, ще з Мирославом. Ми це возили по Україні, так що ми двоє грали ті фортепіанні і віолончельні концерти. Але на твоєму фестивалі завжди, коли приїжджають, і українські виконавці приїжджають, і американські виконавці, вони так завжди виконують українську музику. Ну, не так буває концерту, щоб не виконувалася нема українська музика, так, класична. Так. Правда? Це такий закон на фестивалі. А коли ми їхали з навіть ми тут привозили і молодих скрипалів, там Назар Пелатюк, він завжди, ну, молодий. Потім піаністи з Харкова, дуже гарний піаніст, є такий Станіслав Христенко, який також до нас приїжджав кілька раз. І весь час пропаганда йде якогось нового композитора з України. Так само Сергій Салов. Він взагалі з Донецька, Сергій Савін, зараз в Монреалі живе. Павло Гінтов веде дуже велику також, так,
таку пропагандистську діяльність, то от цього року він також у нас буде. І на фестивалі. Він, Боркович є такий композитор київський, по-моєму, він його, по-моєму, Борткевич, перепрошую. Борткевич. Так, він його записав ціле CD, знаєш, цього композитора. О, я ще хотіла сказати, що я з Олегом Крисою і покійною Тетяною Чекіною записала CD двох сонат для Тушинського, двох тріо для Тушинського. Так. То дуже гарні твори, чудові. Ну так, і в нас що, і музика і Леоніда Грабовського виконувалася. Ну, маса... Юрій Ланюк приїжджав, потім Богдан Каськів приїжджав. Також вони тут грали. Багато. І от зараз приїжджає, ми знову запрошуємо Софію Соловій, співачку. Ну, я можу перераховувати, скільки виконавців, починаючи від покійного Солов'яненка, і він приїжджав, і Марія Стефюк тут була кілька разів. Слободія. Потім в кращі свої роки навіть Вікторія Лук'янець приїжджала, Стефанія Довгань. Це співаки. Ну і Слободяник покійний у нас весь час виступав, Микола Сук, Олег Криса, потім Мазуркевич. З Мазуркевичем ми і сонату Березовського грали дуже багато. Я там дещо міняю в фортепіанній партії, тому що там можна, і це дозволялося в цей час. Маленькі такі доповнення імпровізації. Так само навіть з Лисенком Сум, там то дуже елегія, і вона дуже сприймається тепло американцями, її дуже люблять, але ну, треба було трошечки теж там всередині дещо змінити. Так що, але воно працює, і воно є в стилі, але воно робить більше, ну, музика більше рухається, і може там, якщо є якісь багато повторів, то треба їх трошки розмаїтювати. Але я там своє ім'я не вживаю, але воно звучить, воно мені здається, воно якось трошки більше лється, краще. Велике так, пропагування що... було, коли ми мали тур з національним Да, оркестром. З національним київським. Симфонічним ми виступали та, в Америці в 20-му році на початку. Великий тур, десь 20 з чимось концертів по всьому східному узбережжі Америки. Володимир Сіренко диригував. І то було ще менеджер була Columbia Artist, то найбільший менеджер взагалі світових. Зараз вже ну, після ковіду вони вже перестали свою працю. Але то було дуже важливо, тому що як тепло сприймали публіка американська виконавців і українську музику, яка так виконувалась в кожному так концерті. Так. І величезні зали, величезна кількість публіки, мінімум 2000 в кожному залі. Ну, то мінімально, залі, то так, було, то дійсно, величезні великі, зали, так. Великі, то було, можна сказати, що то... Ну, подія в Америці, так. І для нас було дуже важливо. Ну, а зараз в зв'язку з агресією, то, звичайно, інтерес американців підвищений, вони хочуть знати, і ми тут, розумієте, можна кожен другий день ми приймаємо участь в якійсь просвітницькій чи лекції, чи ще десь, чи в газетах, чи навіть на радіо. Ми зустрічалися з... В нас тут великий дуже фестиваль, я висвітньо відомий щороку, Сполето, такий фестиваль. І ми... І тут є ще така частина Сполето, називається Піколо Сполето, там, де артисти, які живуть в Чарлстоні, теж приймають участь. Ми приймаємо участь в тому фестивалі щороку. Ми вчора зустрічалися з головним менеджером того Піколо Сполето фестиваль, такий Скотт Уотсон, і його жінка, яка є редактор музичної секції найголовнішої тут газети Post & Courier в Чарлстоні. І ми
знову розмовляли про Україну, ми знову розмовляли про музику, про нашу участь в в тому фестивалі цього року, де ми будемо виконувати українську музику, і Лисенка в тому числі. І Володимира, між іншим, хоча він каже, що він не професійний композитор, але його танго і його, він зараз дуже гарні пише твори, такі короткі мініатюри для фортепіано, які можна виконувати також і в складі тріо, і в складі навіть зі скрипкою, з віолончелю. Люди дуже люблять слухати. Так. Ну, одним словом, кожен на своєму місці, як кажуть, робить справу. І ми одні з тих в числі, які стараємося не поривати ніколи відносин. Ми, хоча і виїхали, але ми кожного року буваємо в Україні. Перший рік, що ми не поїхали, це був ковід, коли було заборонено. А так кожного року стараємося проводити майстер-класи. В Києві, Одеса і Львів, отак склалося. Там нас зробили, і в Дніпрі, нас там от зробили почесними професорами цих консерваторій. І ми стараємося хоча б молодим студентам якнайбільше розказати то, що ми знаємо, то, що ми навчилися вже за межами навіть України. І зорієнтувати їх все-таки на це, що, ну, я зрозумію, що зараз Україна інша. Ми виїжджали ще на зламі Радянського Союзу. Там було дуже тяжко в 90-х роках, 91-му. Я не знаю, якби ми там вижили взагалі. А тут були запрошення на фестивалі, ну, ми виїхали і так і залишилися, але... Але серце ми завжди в Україні, так. І ми вернемося і вертаємося завжди. Так, що то не обов'язково навіть жити, якщо ти приїжджаєш. Два рази бувало так, що ми на рік приїжджали і весь час в тісних контактах. Я думаю, що кожен, як я казав, на своєму місці повинен. І студентів ми привозимо так само сюди, і тут вчаться, і в докторати зараз вже позакінчували багато хто. Так що... Дякую. Дуже дякую. Дякуємо пані Наталі, пані Володимиру за виступ, а також за популяризацію української музики за межами України. Ми надіємося, що ми скоро переможемо і що ви зможете до нас приїжджати, можливо, найчастіше два рази на рік. І також будемо чекати ваші концерти. Що дуже дякую. Наступна доповідь – це є Наталія Палатюка, виконавські аспекти скрипкової версії «Рапсодії номер 2» «Думка Шумка» Миколи Лисенка. Заслужений артист України, професор кафедри скрипки Львівської національної музичної академії, лауреат багатьох міжнародних конкурсів. Запрошуємо до слова, прошу. Доброго дня! Чи добре мене чути? Добре. Доброго дня, високоповажні учасники міжнародної онлайн-конференції Миколи Лисенко та Національні школи європейського романтизму, присвячені 180-річчю видатного українського композитора. Тема заявлена в доповіді, власне, виконавські аспекти скрипкової версії «Рапсодії номер 2» «Думка Шумка» Миколи Лисенка має для мене тривалу і багатоманітну предісторію. Як концертно-виконавській, так і в науковій діяльності попередніх років. По-перше, я мав в своєму концертному репертуарі кілька скрипкових перекладів нашого класика Миколи Лисенка. Вони мені дуже імпонували яскравістю індивідуального стилю, чуттєвістю та колосальною експресією виразу, яку дуже важливо не розгубити, захопившись виключно технічними проблемами. По-друге, моя кандидатська дисертація «Психологічні та соціальні аспекти похідних жанрів у музиці» на прикладі українського скрипкового перекладу другої половини 20-го, початку 21-го століття, якраз і торкалась передусім перепрочитання чужого слова, створення нових артефактів на основі вже створеної раніше музики в українській культурі. Тривалі пошуки та роздуми на цю тему підвели мене до висновку, що такі музичні діалоги, які
нерідко проводяться в площинах різних історичних епох, особистісних пріоритетів, соціокультурних та естетичних вимірів, насправді є надзвичайно важливим чинником багатьох сенсів. І як забезпечення тяглості духовної традиції, і як можливість дати нове бачення, нове дихання несправедливо забутим творам минулого і як плідний стимул до індивідуальної творчості сучасних композиторів і виконавців. Суттєвими для розуміння українського національного образу скрипки і, відповідно, варіантності побутування скрипкових мелодій у традиції народного музикування видаються і деякі спостереження над ментальною природою художнього мислення. Тим більше, якщо йдеться про переклади, адже дуже часто інваріантом стають фольклорні мелодії, особливо ж в народно-виконавській традиції троїстих музик. Але й так само переклади творів, призначених для інших інструментів на скрипку у супроводі фортепіано або оркестру. Ці вступні зауваги спрямовані на головну мету моєї доповіді – розкрити власні інтерпретаційні підходи до кількох скрипкових версій знаменитої другої рапсодії Миколи Лисенка «Думка Шумка» для фортепіано, написаної композитором в 1777 році. Насамперед слід наголосити, що сам Лисенко писав для скрипки рідко. Повний список творів Лисенка включає заледве кілька композицій для цього інструменту, і то містить, окрім оригінальних, кілька перекладів власних фортепіанних описів, а саме «Фантазія» на дві українські народні теми для скрипки або флейти та фортепіано, «Елегійне капріччо», «Елегія до дня роковин смерті Тараса Шевченка», обробка української народної пісні «Сонце низенько», «Хвилина розчарування» для скрипки або віолончелі з фортепіано, транскрипція одноіменного фортепіанного твору, романс для скрипки і фортепіано, також транскрипція одноіменного фортепіанного твору. В цьому сенсі особливу увагу привертає «Фантазія» на дві українські народні теми для скрипки або флейти і фортепіано, написана у ранній період, у 1872-73 роках. Прем'єра твору відбулася 4 березня 1873 року в Мінському театрі. При фортепіано був сам автор Лисенко. Партію флейти виконував Володимир Химиченко. В цій «Фантазії» композитор практично передбачає рапсодичну форму своїх наступних фортепіанних описів, адже перша рапсодія для фортепіано написана двома роками пізніше, в 1875 році. «Фантазія» побудована на розробці двох мелодій українських народних пісень. «Хлопче молодше», інший варіант «Ой, я нещасний», який композитор використовував раніше у прелюдії, сюїти старовинних танців на теми українських пісень «Опус-1». Другу пісенну тему, запальну мелодію «Ой, Гандзю милостива», композитор записав на рідній Полтавщині. Таким чином, вже в цьому ранньому скрипковому творі Лисенко хоч і вживає жанрове визначення «Фантазія», насправді застосовує структурні засади рапсодичності. Тому перекладення одного з найпопулярніших фортепіанних творів, засновника Української композиторської школи, Української рапсодії номер 2 «Думка Шумка», для скрипки видається цілком природнім і, на мою думку, розкриває у фортепіанному інваріанті ті грані, які передбачаються його питомим темброво-фактурними особливостями. Адже якщо взяти до уваги, що найпопулярніші зразки цього жанру рапсодії Ференца Ліста вийшли з-під пера композитора і піаніста, який змусив фортепіано звучати як повнозвучний симфонічний оркестр, то можемо припустити, що і Лисенко, сам прекрасний концертуючий піаніст, високопрофесійно використовував інтонаційно-колористичні можливості романтичних здобутків звукової палітри фортепіано. Крім того, спеціально відзначу, що митець прагнув передати специфіку звучання українського народного інструментарію, зокрема кобзарської вокальної інструментальної манери, адже незадовго до написання свого шедевру він співпрацював з Остапом Ресаєм і записував від нього пісні. Тож характеристична імпровізаційна експресія, притаманна українському Омерові Кобзарю Остапу Ресаю, дуже виразно прослуховується у рапсодії, особливо у першій її частині – «Повільній думці». У швидкій танцювальній шумці Лисенко спирається на побутову танцювальну модель, передусім притаманну Подільському регіону, але поширено і за його межами. Нагадаю принагідно, що першим для фортепіано обробки шумки
як і саму жанрову версію рапсодії «Думка Шумка» створив український композитор польського походження Михайло Завадський, родом з Поділля. Лисенко працював разом з ним в Інституті шляхетних панянок в Києві. Шумка другої рапсодії Лисенка теж передає звучання народно-інструментального ансамблю і якраз в самому фортепіанному першоджерелі прекрасно прослуховується вишукана імітація специфічної тембровості народної скрипки. На сьогодні відомі 4 версії перекладення фортепіаної рапсодії номер 2 Миколи Лисенки для скрипки. Перша з них найраніше належала сьогодні вже несправедливо забутому скрипалеві Михайлу Сікарду, одеситові французького походження, з яким Лисенко особисто співпрацював і навіть присвятив йому елегійне капріччо. Сікард закінчив Київське музичне училище в класі Отакара Шевчика, потім навчався в Паризькій консерваторії в класі Еріка Масара, а також брав уроки в Йозефа Йоахіма в Берліні. Пізніше викладав в Київському музичному училищі, а закінчив свою кар'єру професором в консерваторії в Амстердамі. Саме він зробив перекладення другої рапсодії для скрипки, ймовірно, ще за життя композитора, але транскрипція не мала великої популярності серед виконавців. Друга з них, найпопулярніша, була створена Вадимом Кириличем Стеценко, відомим українським педагогом-методистом, сином учня Лисенка, композитора Кирила Стеценка. Вона призначена для скрипки у супроводі фортепіано і практично дуже близька до оригіналу. Автор перекладення вельми винахідливо виокремлює мелодичну лінію, призначену для скрипки в той час, як фортепіана партія піддається лише мінімальному доповненню деякими виразними деталями. Третя версія перекладення рапсодії з'явилася значно пізніше і заголовом спирається на версію Вадима Стеценка, особливо у партії скрипки. Проте ґрунтовно переосмислює партію супроводу. Йдеться про перекладення другої рапсодії «Думка Шумка», чи тут же доцільніше говорити про транскрипцію для скрипки з симфонічним оркестром Левка Колодуба. Завдяки тому, що соліст скрипаль тут вступає у діалог з масивом оркестрового звучання, первинна природа фортепіанного інваріанту Лисенка переосмислюється доволі суттєво. На мою думку, в цьому випадку доцільно говорити про симфонізацію першого джерела. В деяких моментах образ рапсодії набуває героїко-епічного звучання, наближеного до стилістики увертюри до Тараса Бульби. Четверте перекладення рапсодії для скрипки з камерним оркестром було написано цілком нещодавно. І мені дуже приємно зазначити, що воно призначене для мене як для соліста. Його зробив відомий львівський композитор Віктор Євстахович Камінський, для якого жанри аранжувань, перекладень, транскрипцій є близькими його творчим інтересам. Він вельми часто до них звертається. У цій версії основним фактором створення звукового образу є перебування в одній тембровій палітрі звучання струнних інструментів. Це надає особливості і художньої виразності рапсодії. Вона звучить з одного боку дуже компактно, цілісно, а з іншого ж дозволяє виділити графічні лінії контрапунктів і підголосків до основної мелодичної лінії соліста, що дозволяє зосередитися на внутрішніх переливах емоцій, нюансів і досягнути більш тонкої і тоншої диференціації смислів. Я мав можливість виконувати 3 вищеописані версії, крім версії Сікарда. Тому в рамках моєї стислої доповіді хотів би запросити вас до прослуховування «Думки Шумки» в моєму виконанні спільно з Мирославом Драганем і подякувати вам за можливість виступити на чудовій конференції серед високоповажного панства професорів. І дуже мені приємно, що перед моїм виступом я почув виступ Володимира і Наталії Хоми, Володимира Винницького, і я дозволю сказати, близьких моїх і дуже рідних друзів, яких я дуже поважаю, і дякую їм насправді за ту високу і велику справу, як і кожному з нас, з митців, науковців, яку ми несемо в світ, і підтримуємо українську культуру, не забуваємо і можемо себе назвати пропагандистами української культури і слова. І дякую вам за увагу і пропоную до прослуховування, власне, думку Шумки.
звуку немає. Так, так, зараз буквально хвилинка. У нас, в принципі, займається пан Богдан Кокотайло. Я впевнений, що у нього все вийде буквально згодом. Ще є декілька хвилин, я думаю, в мене. Так. Це питання ми вирішимо. Неправду. Сьогодні звучала музика, так що я, ну, очевидно, швидко вирішиться, тому що я сам з того кабінету сьогодні виступала, і демонстрація прикладів була успішною завдяки пану Богдану. Ні, немає, ще нема, є. нема звуку. Все-таки, на жаль, не знаю, з чим це пов'язано. Ну, ще раз. Все-таки техніка деколи найнадійніша, навіть вона час від часу підводить. Беріть скрипку, запрошуйте. Це гарна думка. Ви знаєте, от попередньо мавши розмову з Володимиром і з Наталією про програму, можливо, на фестиваль, на який особисто я запрошений, до Гантера. Звичайно, що буде звучати, знову ж таки, дуже багато нової української музики і знаної, і в тому числі музика Миколи Лисенка, в тому числі «Рапсодія» номер 2, «Думка Шумка». Ось, окрім того, дуже багато зараз відбувається записів і фондові радіо. Я щойно повернувся спільно з Артемом Полуденним і піаністом Романом Патинським, Орлопатинським, ми записали тріо номер 2 для Тушинського. Ну, на третій раз, якщо не спрацює, то я обов'язково зберете шкрилі. І ми йдемо на концерт. Дякую. Все, нема. Пане Богдан, нема звуку. Це так інтернет працює, може, ні? Ні, там... Так, там же... Зараз перезвоню. Може, там є звук, а до нас він не долинає? Ні, там щось включається, я сьогодні там ж була. Thank you.
Дякуємо, пане Назарію, але менше з тим. Надіємося, що наступний раз ми зустрінемося на концерті, відвідуючи ваш концерт, з прекрасним виконанням думки Шонки Лисенко. Дуже дякую. І фактично вже вичерпана наша програма, бо, очевидно, не змогла підключити Зоряна Миколаївна. Ластовецька-Соланська, хоча вона знала і навіть давала мені знати, що буде. Але поза тим, я думаю, пані Уляно і всі, пані Ірино, пані Оксано, всі, хто були спікерами, черменами нашої конференції, а передусім всі дорогі учасники, які підготували надзвичайно цікаві доповіді. І фактично Лисенко зовсім в іншому ключі завдяки цій конференції для нас постав, гадаю, велике дякую і чекаємо публікації. За кілька днів обов'язково перейшлю умови редакції. Ціні умови для публікації і гадаю, що будемо неодмінно видавати цю працю, тому що праця буде фундаментальна. Так?